От, всім привіт! Я до вас з новиною. Хочу вам повідомити, що стендап-концерт, який мав відбутися у Львові 19 лютого, переноситься на нову дату 12 березня. У зв'язку з тим, що до нас звернулося міське керівництво із добровільно-примусовим проханням перенести дату, через трьохденне вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні ми, звичайно ж, прислухалися. Всі, хто купили квиточки, ви молодці, величезне вам спасибі. Ваші квиточки залишаються дійсні на нову дату 12 березня. Ті, хто не купили квитки, я не розумію, чого ви чекаєте. Продажі залишаються відкритими, ви маєте можливість це зробити. Розуміємо, що дата підходить не всім, тому квиток ви можете повернути, якщо у вас є таке бажання, але я б вам це робити не рекомендувала, тому що ви пропустите прикольний стендап-вечір. От, на цьому в мене все. Всім спасіба, всім стендап, рада, всіх буду бачити. І якщо є можливість, купуйте квитки в перший ряд. Вам полюбиться.